всім в ефірі програма «Я знаю». Я її ведуча Діана Сітенсович та наші сьогоднішні гості – Юлія, Роман, Артем, Леся та Маша. І ми дізнаємося, про що ж наша програма після того, як переглянемо відео. Любі наші гості, хто що побачив, в кого які думки з цього приводу? Що там було зображено на відео? Були дівчата, які ходять по подіуму у гарних речах. І що ці дівчата роблять? Показують моду. Показують моду. А що таке мода? Артем? Мода – це гарно вдягатись. Гарно вдягатись. Так, ну от тема сьогоднішня наша – це якраз мода, модні тенденції. І Артем, скажи мені, будь ласка, який для тебе гарний одяг? Ти гарно вдягаєшся, на твою думку? Так. Ти модник? Хто тобі про це сказав, що ти модник? Мама. Мама каже, що ти модник. Добре, дітки, для кого ще мода? Що це таке мода? Скажіть мені, будь ласка. Гарні речі. Гарні речі. Леся, що для тебе мода? Ти вважаєш себе модною дівчинкою? Так. Да? А які ти речі любиш одягати? Ну, люблю платічка, юбки. Платічка, спіднички. А штанішки? Ти сьогодні в джинсах, наприклад, одягнена. Джинси – це модний одяг? Так. Да. Так, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, ну, ви побачили також подіум, де йшли моделі, показували моду. Що ще ці моделі робили? Тому що не тільки вони гарно йшли. Ще щось сталося не так. Вони падали. Падали. Чому вони? Це так потрібно було, що вони падають? Чи? Ні, звичайно, бо на каблуках. На незручних каблуках, так? Артем, скажи, будь ласка, чому моделі падали? Тому що вони трошки їх глядачі відволікали. Да. Так на них дивилися якось, так? І вони засоромились, напевно. Зрозуміло. А хто придумує моду? От. Чому так сталося, що хтось виходить, показує якісь там гарні речі? Мені здається, що моду придумали люди, тобто дизайнери-модельєри. Угу. І кожного року мода стає новою. А чому так? З чим це пов'язано? Що мода кожного року якась інакша, не така, як була? Тому що дизайнери роблять все речі, удосконалюють їх, роблять їх зручнішими, і все стає по-новому. Угу. Артем? Скажи, будь ласка, хто придумує моду? Знамениті дизайнери. Угу. А яких дизайнерів ти знаєш? Дольче & Габбана. Угу. Це один дизайнер чи це два дизайнери Дольче & Габбана? Один. Один дизайнер, так. Угу. Ти знаєш, що Дольче & Габбана – це два дизайнери, два мужчини, які придумують цього? Тепер знаєш. Леся, яких дизайнерів ти знаєш? Ніяких. Маша? Ніяких. Роман? Теж ніяких. А українські дизайнери є якісь чи тільки закордонні? Є. Які? Андре Тан. Угу. Угу. Хто знає, що українських дизайнерів? Де ви купляєте собі речі, скажіть, будь ласка? В магазинах. В яких магазинах? В які магазини ви ходите? Мані. Любі. Артем, де одягаєшся ти? Де ти купляєш собі речі? В Ашендемі, так? Це тут, в Україні, чи ти їздиш за кордон, щоб одягатися? Тут, в Україні. Тут, в Україні. Ти приходиш у магазин, які критерії вибору одягу? Тобто, як ти собі обираєш одяг, щоб він тобі подобався, щоб він тобі був зручним? Як ти вибираєш собі одяг? Дивлюся по розміру. По розміру, щоб підійшов. А хто тобі купляє речі? Мама, тато? Хто? Мама. Мама.
Ви як собі купляєте одяг? В магазині Ідекс або H&M. Угу. Приходимо і вибираємо по кольору, по розміру, по гарності. А чи буває так, що ви приходите в магазин і мама каже, що одягни, будь ласка, те, а вам це не хочеться одягати? Буває. І ви починаєте з мамою сперечатися? Буває. Ну, наприклад, почнемо з вас, дівчатка. Коли у вас така ситуація була востаннє? Що ви таке хотіли, що мама забороняла? Або навпаки? Це було вчора. Вчора? Що ви вчора ходили купувати? Ну, наприклад, оцей одяг. Оцей одяг? І як це було? Розповідай. От мама предлагала мені оце, а мені не далося. Я казала ні. Ні. І мама послухала тебе? Так. Що мама тобі пропонувала купити? Ну, такі кофточки з дівчатками, які мені не подобались. Угу. Ну, і ще з пиріжками, це все. Угу. Ви завжди однаково одягаєтесь чи? Ні, деколи вміє різно. Бо у нас деякі одинакові речі, а деякі не одинакові. Угу. А вам подобається як більше одягатися, однаково чи не однаково? Однаково. Добре. Артем, скажи, будь ласка, в тебе є братик або сестричка? Так, є. Хто? Братик. Молодший, старший? Молодший. Вас одягають однаково чи по-різному? По-різному. Угу. А скажи, будь ласка, твій одяг, який найулюбленіший? Що ти найбільше любиш одягати? Кофту з ніндзяку. Ніндзяку. Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ви, як ви сперечаєтеся з мамами, коли мама каже, хочу все, щоб ви одягнули, а ви сперечаєтесь? Як це відбувається у вас? Ну, буває таке, що мама предлагає, а нам це не подобається. І починається, що мені це не подобається, іноді вже кричимо. Угу. І що на маму, як мама реагує, коли ви починаєте кричати в магазині? Що добре, виберемо чесніше. Зрозуміло. Добренько, ще скажіть мені, будь ласка, в школі у вас є форма? Так. Так, але ніхто з нас не носить. Ми не носимо. Яка у вас форма? Ну, нам дозволяють в школі носити, що зручно. Що зручно. Але форма є якась? Там конкретно мають бути якісь кольори, там піджак, Нема. Так є чи нема? Дозволяють хоча носити. У вас яка форма? У мене є юбка і два сарафани. Угу. І у мене все в комплекті цього, ну, форми синя. Ну, а колготи у мене ще є сині і білі крапочки там такі. І яка тобі найбільше подобається, що одягати, спідничку чи сарафанчик? Мені дає мама завжди сарафан. А на це, а в березня, 1 березня я оділа юбку. А в садочку? В чому, кажуть, приходити? Найбільше люблю одягати спіднички і плачечка. Так? А коли мама каже, треба одягнути джинсики? Тоді я одягаю. Добре, молодець. Артем, скажи, будь ласка, в тебе в школі є форма? Ну, кажуть, носити так, ну, джинси або штани і щось, типу якоїсь кофточки і рубашки. Угу. І ти так одягаєшся? Угу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що інколи в школі діти навпаки хочуть одягнути щось таке? Ну, дуже. Хто у вас в класі такий є модник-модник, хто одягає зовсім не таке, як потрібно в школі? Чи бувають конфлікти з вчителями? Вчителі сваряться, кажуть, що в чому ти прийшов? Не буває такого. А з модними тенденціями сучасної школи ми трошки розібрались і пропоную вам перейти до нашої рубрики «Словничок». Будь ласка, Роман, тягни термін якийсь, який тобі попадеться, прочитай нам, і ми будемо всі вгадувати, що ж там за слово таке. Кардиган. Кардиган. Що таке кардиган? Кардиган – це такий ніби піджак, але у нього ззаді така довга… То смокінг, напевно. Чи кардиган? Кардиган.
Кардиган. Кардиган. Добре, ще в кого які ідеї? Що ж це таке кардиган? На що схоже це слово? На бардак. На бардак. Ну, майже. Це така подовжена кофта, яка має або один гудзик, або взагалі без гудзиків. Така зверху накидується, коли в прохолодні весняні вечори або осінні вечори. Дякую, гарно. Будь ласка, Юля. Світшот. Світшот? Що таке світшот? Стена. Штани? Сцена. Сцена, світшот. В кого ще які ідеї стосовно світшота? Це якась то кофточка. Угу. Також кофта така з манжетами, на ній можуть зображені бути різні герої з мультфільмів або з якихось футбольних команд. Добре, дякую, гарно. Будь ласка, Артем, тягни слово. Фешн. Фешн. Що таке фешн? Штани. Джинс. Фешн – це кофта. Фешн – це кофта. В кого ще які ідеї? У мене. Брюки. Мода. Це мода. Дівка, це мода. Фешн – мода. Кажуть, фешн-індустрія, фешн-стиль, тобто модне, щось дуже модне. Добре, дякую, гарно. Будь ласка, тягніть слово. Тягни слово, а ти будеш читати. Манекенниця. Манекенниця. Хто така манекенниця? Це коли одяг на стелю магазину кладуть, щоб привлікати до себе увагу. Ще раз, манекен. Одяг на стелю магазину? Ну, там ставлять на манекен одяг і ставлять на, на вітрину. Так, на вітрину, щоб всі бачили. Манекен. Да. Є манекен, а є манекенниця. То хто така манекенниця? Манекен ти правильно сказав? Манекенниця це така людина пластмасова, на яку теж вішається. А жива? Дівчинка. Так. А жива може бути манекен? Ні. Може, це модель. Ну, інколи вони і правда виглядають, як не зовсім живі. А моделей знаєте якихось? Дівчата, вам подобається модель? Так. Да. Чим вам подобається модель? Те, що вони дуже гарні одягаються і одягають чудові речі. Так. Да. Ти би хотіла бути моделлю? Ні. Чого? А ти би хотіла бути моделлю? Так. А чому? Чим тобі подобається модель? Просто. Просто. Хлопці, а вам подобається дівчата модель? Артем? Так. Чим тобі подобається дівчата модель? Бо вони гарно вдягаються. Угу. Роман? Вони гарно вдягаються, там модно. Модно. А що характеризує, от якщо будуть йти дві дівчинки? Дівчина модель і дівчина не модель. Чим вони одна від одної відрізняються? Ну, що в них різні речі? Одна модна, а одна не модна. У неї красива фігура, у неї речі там дизайнерські, а в другої там може бути якась друга фігура і речі не такі, як у іншої. Яка фігура у моделі, а яка у неї у моделі фігура? У моделі довгі ноги і у них і вони завжди підтягнуті. Де вони підтягнуті? Животі, там. В кого ще які версії стосовно моделей? Які дівчата моделі, яка в них фігура? Маш? Гарна. А не дуже вони вам здаються худенькими? Ні. Ні? Нормальні? Так. А ви знаєте, що моделі інколи хворіють на таку хворобу, як анорексія або булімія? Від того, що вони дуже худенькі, вони дуже хворіють сильно. Угу. І для того, щоб так не хворіти сильно, що потрібно робити? Спортом займатися. А ще? Їсти. Нормально їсти. Харчування. Як думаєте, що їдять модель? Морку, картоплю. Овочі. Фрукти, овочі. Фрукти і ще кашу. Не їдять там різні страви із жирами. Ягоди. Із жирами не їдять. А які це страви з жирами? Там м'ясо пожарене, риба. Добре, дякую. Артем, скажи, будь ласка, є хлопці модель? Є. Є. Що вони роблять? Що вони демонструють, що вони рекламують? Вони рекламують піджаки. Гарний одяг для чоловіків. Для чоловіків. Ти би хотів бути хлопцем модель? Так. І щоб і який би одяг ти рекламував? Наприклад?
джинси, якісь гарні сорочки. Роман, а ти? Піджаки. Піджаки тебе. Так, зрозуміло. Добре, зараз ми переходимо до нашої постійної рубрики «Вгадайка». Перша світлина, будь ласка, дивимося, що ж там зображено, який там одяг зображений? Шуба. Шуба. Рукавиці. Кашалки. Хто там зображений, хлопці чи дівчата? Хлопці. Хлопці, ви таке вдягли? Ні. Ні. Ні? А куди таке можна вдягти взагалі? Куди таке вдягають? Така мода. Вафельці. На показ моди. Тільки на показ моди, так? А хлопці, ви любите рожевий колір? Носили би такі рожеві шорти? Ні. Добре, дякую. Наступна світлина. Це що за такий гарний витвір мистецтва? Що там зображено? Ну, лише видно у тьоті ноги і все. І все. І руки. А як думаєте, це шуба, це суп? І туфлі. І туфлі. Це шуба, це сукня. Що це таке? Це сукня якась така дивна. Да. Похожа на шубу. Шуба. Це шуба. Одягнули би таку шубу взимку? Ні. Чому? Просто вона така дивна, що не подобається нам. Така. А там хоч можна дивитися? Ні. Я не знаю, бачиш, не видно, чи можна дивитися. То і шуба, і шапка, і все зразу. Ну, да. Але в ноги якось холодно, мені здається. Так. Так. По ноги видно. По ноги видно. Віруку. Таку шубу ми не носимо. Добре, дякую. Наступна світлина. Хлопці, питання зразу до вас. Одягнули би таку сукню? Ні. Чому? Бо вона... Вона тільки для дівчат. Да. Але в ній же ж хлопці ходять. Ну, їм це не підходить. Не підходить їм це. А чому вони тоді вдягнули це? Це було колись модно. Це коли таке було модно, на твою думку? Не знаю. Сто років тому. 100 років тому, не так. Зрозуміло. Ну а шорти? Там хлопці в шортиках. Такі би шорти вдягнули влітку? Футбол грати? Ну такі, так. Да. Такі би вдягнув футбол грати. Наступний. А це футболіст. Ти хотів піджаки рекламувати. Таке пішло би? Ну так. Да. Пішов би такий, так? Ну так. Да. А спідничка? Він також в спідниці. Ну спідничка не пішла. Не підійшла. Артем? Одягнув би таке? Ні. Не вдягнув? Чому? Що тобі не подобається? Це ж мода, це сучасна мода. То уявіть собі, що модні покази – Франція, Іспанія, Італія – всі там так ходять, і всі задоволені, всі в захваті. Чим вам не подобається? Ну, що там… Піджак дуже такий товстий, а юбка така… Дуже звужена. Худа. Худа. Да. А там таке… Не підходить друг. Не підходить. А шапочка, макіяж, дивіться, він навіть нафарбований цей манекен. Ні. Ник. Ні. Не підходить. Не підходить. Шапочка для плавання і окуляри для плавання. Не підходить. Не підходить. Якби ви були модними дизайнерами, який би одяг ви придумували? Я б зробила отакий от платтячко з... Ну, похоже на ваше. Тільки замість цих пташок зробила б сови. Сови? Так. Да. А що сови означають? От що вони символізують, сови? От, мені більше подобаються сови, а не горобчуки. Сови – це така мудрість, да, якась? Так. Добре, дякую. Артем, яку би ти моду запровадив? Що би ти вніс? Якісь, я не знаю, і піджаки, і кофти два в одному. Щоб зразу одягнути і піджак, і кофта, так воно було. А кольори, які б були модні кольори? Чорні і сині. Чорні і сині. Маша, питання до тебе. Що би ти придумала, якби ти була модельєром? Платечко таке, як у вас, тільки з квіточками. Так от всім не вгодило моє плаття. От ніби і подобається, але щось не то. Добре, дівчата, дякую. Я наступний раз буду опиратися на ваш вибір. Дякую, дуже гарно. Юлія. Я би зробила таке плаття, що воно в таких ніжно-розових тонах, і воно довге, але ніби видно одну ногу.
щоб було видно одну ногу. А навіщо? От я також бачу часто такі плаття модні з одним вирізом, так? А що це означає, цей виріз? Що там воно? Це красиво просто. Коли ногу видно, так? Так. Угу. Не розумію. Ви б одягнули таке плаття, щоб одну ногу було видно? Да. Трошки. Трошки. Я дам. Будь ласка, Роман. Я би зробив майку з короткими рукавами і пришив би якби жилетка. Ну, з короткими рукавами. Щоб майка була, до неї пришита жилетка, так? Да. Щоб така була стильна, така да. Офіційно, да. Ділова, розважлива майка-жилетка. Да. А кольори? Майка була би оранжева, а жилетка би була чорна. Розумів. Дякую. Гарно. Будь ласка, наступна світлина. Куди можна піти в такому наряді? Давайте так. Це манекен? Манекен не ця, це жива людина. Вона йшла по подіуму і її так сфотографував. Така вона. Куди би ви пішли в такому наряді? І чи пішли би взагалі кудись? Я на чому не пішла. Чому? Я теж. А чим вам не подобається цей наряд? Те, що там ніби подушка і похожа на... Як юбка на все тіло. Так. Юбка на все тіло. Це така ковдра ніби, да? Така ковдра. Ніби жіночка тільки встала. В такому наряді зранку зручно, звичайно, прийти на роботу, але от питання, чи тебе зрозуміють. А якби ваша вчителька так прийшла? В клас. Ні. Ні. Я би не можу. Роман, чому б твоя вчителька так не прийшла до школи? Або на гарно одягається. На гарно одягається, так? Так. Да. А скажіть, будь ласка, всі гарно вчителі в школі одягаються? Так, так. Так. Всі красиві? А мої виховательки завжди одинаково одягаються. А що вона одягається? Платічко. Олена Федорівна платічко, Оксана Митрівна платічко. А тетя Дося у кофточку, маєчку і в штани. Ну, так по-різному ж одягаються, така ж однаково. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які є модні зараз кольори? Тому що кольори ж постійно змінюються, мода змінюється. З чим це пов'язано? Хіба не можна придумати одну сукню і от ходити в ній постійно там? Вона буде грязнитися. Якщо кожен день такі світлі. Якщо її не стирати, тоді вона буде грязнити. Так. А якщо постирати, то в чому йти на роботу? Так? Ну тоді треба кожен раз інше, бо воно не висохне. Так. Угу. Так. Я думаю, що колір цього року модний блакитний. От такий от. Угу. А ще який модний може бути колір? Ну от червоний, рожевий. Жовтий. Оці кольори. Ти де це почула, чи ти сама вважаєш? Що... Сама. Добре, дякую. Будь ласка, Артем. Модний колір зараз леопардовий. Леопардовий. Тебе є в речі леопардового кольору? Ні. А в кого є? Мама. У мами. Мама модна. Я рахую, що зараз в цьому році модні яскраві, більш яскраві кольори. І такі ніби як такі рожеві, такі фіолетові, темні кольори такі ніби. Угу. А в тебе є такі кольори? Так. Так, ви вважаєте себе модною дівчинкою? Так. А леопардою вважаєш модним кольором? Так. Угу. А я ні. Бо його тепер багато носять. Угу. І чоловіки, і жінки, чи тільки жінки? Тільки жінки. Тільки жінки. А чому ти вважаєш немодним леопардовий колір? Бо він такий, що... Він просто не подобається. Що ж, модних тенденцій є купа, і сперечатися про них також можна дуже довго. Проте мода – це не лейби і марки, а це наш стан душі. Я бажаю, щоб всіх стан душі був яким? Хорошим? Так. Да? Да? Добре, до наступних зустрічей. Па-па! Па-па! Па-па!